Всім привіт! Сьогодні готуємо салат, новорічний або різдвяний вінок. Дуже просто готується і дуже смачний. Давайте почнемо! На середину тарілки перегортаю склянку догори дном. Навколо склянки викладаю салатне листя. Його попередньо треба вимити і висушити. Поверх листя розкладаю мідії. Я використовую варені морожені, просто попередньо їх розморозила. Нарізані помідори. Розкладаю навколо стакана так, щоб це виглядало як прикрашений новорічними іграшками віночок. Обов'язково посоліть. Заправляю олією. Добавлю трошки бальзамічного оцту. Я ще додам підсушений кунжут. Обережно виймаю склянку. І ось такий дуже нарядний і святковий салат у вигляді новорічного або різдвяного вінка в мене вийшов. Сподіваюсь, салат вам сподобався. Підписуйтесь на канал, вподобайте це відео. До нових зустрічей і до нових відео. До побачення!